Агентство України з питань кіно започаткувало національний тур «Кіно заради перемоги». На підтримку українських військових, що захищають нашу країну, та переселенців, змушених тікати від жахів війни і шукати прихисток у більш безпечних регіонах нашої країни. Наш кінематограф, основне завдання – це не тільки веселити, засмучувати, а й давати нашим захисникам, вам, нашим переселенцям, впевненість на те, що завтра буде і є майбутнє.